Слава Господу, братья и сестры! За этот воскресный день, за это благословение, которое Господь обновляет, слава Ему! Знаете, перед началом нашего служения, когда мы с вами будем обращаться к Господу, обращать свои сердца и молиться, и просить Его благословения, я желаю поделиться с вами отрывком того обращения Павла, которое он произнес, находясь между фарисеями, начальниками, в синагоге. Написано так, это Деяния, 13 глава, обращение Павла. Такие слова, которые он обращался и говорил. «Мужи, братья и дети рода Авраамова, и боящиеся Бога между вами, вам послано слово спасения сего, ибо жители Иерусалима и начальники их, не узнавши его, осудившие, исполнили слова пророческие, читаемые каждую субботу, и не нашедши в нем никакой вины, достойной смерти, просили Пилата убить его. Когда же исполнили все написанное о нем, то, снявши с древа, положили его во гроб. Но Бог воскресил его из мертвых. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Помолимся Богу нашему и попросим Божьего благословения. Славный, чудный Господь! Аллилуйя! Слава, слава Тебе! Слава, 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 Боже наш! Ты велик, Господь! Ты велик, Господь, и славен, Боже, и благословен, и свят. И свято Твое святое имя, Творца неба и земли, Боже наш. О, Господи, слава, слава Тебе! И поклонение, Бог живой, Бог истинный, слава! О, Боже наш, Ты обновляешь милость Твою над нами, Боже! О, Господи, велика любовь Твоя к нам, слава Тебе! Ибо Ты повелел солнце зайти над этой грешной землею. О, Боже мой, слава, слава Тебе! И Ты даруешь жизнь, и Ты даруешь дыхание. Благодарение Тебе, Господь, и хвала, и поклонение, Бог живой, Бог праведный, Бог истинный, милосердный, Боже наш. О, слава, слава Тебе в это утро, Боже! И поклонение, хвала и благодарение, Боже наш! Ибо Ты, Бог, жив, слава Тебе! Ибо Ты избавил нас от смерти, Боже наш! И даруешь надежду, и даруешь упование в сердца наши, слава, слава Тебе! О, Господи, Ты воскрес, Боже наш! И воскрес в наших сердцах! О, Боже, слава Тебе и благодарение, хвала и поклонение, Боже наш! И стоя перед лицом Твоим, Боже, о, Господи, все приготовлено, Боже наш! Слово Твое, Господи, приготовили братья наши, Боже наш, песнопением, Боже, о Господи, мы нуждаемся в Твоем благословении и просим, благослови это слово, благослови это служение, благослови воскресную школу, Боже наш, благослови ашерское служение, Боже наш, мы просимся во имя Твое святое, благослови, Господь, и прославься в этом служении, и возвеличься, Боже наш, ибо вся слава Тебе, наш Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Отче наш, що на небі, нехай святиться имя Твое, нехай прийде царство Твое, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь.
звучать слова. Воистину ожил Христос тогда, воистину живет Христос всегда. В наших сердцах, в наших сердцах, воистину воскрес, звучат слова. Воистину ожил Христос тогда, воистину живет Христос всегда. В наших сердцах. В наших сердцах, воистину воскрес, звучат слова, воистину ожил Христос тогда, воистину живет Христос всегда в наших сердцах. И хотя проходят годы, да бегут века, в нашей жизни дни немногие, выбирай Христа. Иисус оставил путь свой, по нему пойдем. И к небесному чертогу только с ним дойдем. Воистину воскрес, звучат слова, воистину ожил Христос тогда, воистину живет Христос всегда. В наших сердцах, воистину воскрес, звучат слова, воистину ожил Христос тогда, воистину живет Христос всегда в наших сердцах. How great the chasm.
Господи Ісусе, ми величаємо Тебе. Цей недільний ранок, в Тобі є наша жива надія. Ти розірвав всі пута і кайдани гріха. Боже наш, Ти розірвав пута смерті, і смертю смерть Ти подолав. Алілюя, слава, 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 слава Тобі! Немає такого, як Ти, любіобільного, довготерпеливого, багатомилостивого, той, хто душу свою поклав за нас, грішних людей, оправдав, освятив, своїми назвав і дав надію на вічне життя. І в цей недільний день, як одна сім'я, ми величаємо Тебе, ми прославляємо Твоє святе ім'я, бо в Тобі, Ісус, Господь, обновилося наше життя. В Тобі, Ісус, Господь, ми свобідні від гріха. В Тобі, Ісус, Господь, нам хочеться жити і величати Твоє святе ім'я, виконувати волю Твою і нести вістку євангельську, що Ти є єдина жива надія на вічність. В Тобі є свобода, в Тобі є благословіння. Господь наш і Бог наш, наповнюйте нас, благословляйте церкву Твою, укріпляйте народ Твій і да у всьому возвеличується, прославляється ім'я Твоє, ім'я єдиного Бога Отця і Сина і Духа Святого по віки. Амінь. Хай Бог благословить, будь ласка, займіть ваші місця, а зараз служіння хору, а потім буде оркестр.
Слава Ісусу Христу! Praise be to Jesus Christ. Сьогодні ця радість лунає по всьому світі, і ми маємо, і якою ми вітаємо один одного, Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину! Христос воскрес! Воістину воскрес! Сідайте. Ця радість, вона сьогодні лунає по всій землі. Today this joy shines upon the entire earth. Тому-то ми сьогодні продовжуємо говорити про пасхальну тему. And so today we are continuing our Passover theme. І в моїй проповіді, якщо можна сказати, трьома фразами. And if you could summarize my sermon in three phrases. То я буду говорити про Ісуса Христа розп'ятого. Then I will talk about Jesus Christ crucified. Про Ісуса Христа воскресшого. About Jesus Christ who is risen again. І про Ісуса Христа, який скоро прийде. And about Jesus Christ who is coming back soon. І так, Пасха. So, Passover. Пасха – це свято на честь звільнення ізраїльського народу з єгипетської неволі. Passover is a celebration of the Israelite freedom from Egyptian slavery. Пасха – це відкуплення перворідних від смерті через кров пасхального анса. Passover is the redemption of the firstborn from the death. Більше після як 400 років рабства євреїв в Єгипті. After over 400 years of slavery of the Israelites in Egypt, Бог почув воплі Ізраїля, євреїв, і постановив, щоб визволити їх від рабства, як і обіцяв це Аврааму. The Lord heard the cries of his people and he decided to free them like he promised to Abraham. Бог приготувавши Мойсея на цю велику місію, The Lord prepared Moses for this great mission. І посилає його до Єгипту, до фараона, до людей його, щоб сказати слова. He sends him to Egypt to Pharaoh to say these words. Відпусти мій народ. Let my people go. І так як фараон не хотів відпустити євреїв, ізраїльський народ, but since Pharaoh did not want to release the people of Israel, то Бог говорив до фараона і до Єгипту через кари. Then the Lord spoke to Pharaoh and to the Egyptian people through plagues. І ці кари були як і суд над Єгиптом, над народом і над богами їхніми. These plagues were as a judgment upon Egypt and its people and their gods. Було 10 кар, і 10-та кара була така, що єгиптяни, вони торопили, ібо виганяли євреїв з свого землі. There were 10 plagues, and the 10th plague was so fierce in that the Egyptians were pushing Egypt out of Israel out of Egypt. Чому? Why? Тому що Бог послав ангела-губителя на єгипетську землю, щоб вбити кожне первородне від людини до скотини. Because the Lord sent the angel of death upon the land of Egypt to kill every firstborn of the Egyptian children and all the way up to the creatures. Як ми це читаємо в другій книзі Мойсея, вихід 11 голові 4-му вірші. And as we read from Exodus chapter 4 verse chapter 11 verse 4. І промовив Мойсей. So Moses said. Так говорить Господь, опівночі я прийду серед Єгипту. About midnight I will go to the midst of Egypt, says the Lord. І помре кожний первородний у землі єгипетській, від первородного фараонова, що сидить на престолі своєму, та й до первородного рабині за жорнами, і все первородне у скотини. About midnight I will go out into the midst of Egypt, and every firstborn in the land of Egypt shall die, from the firstborn of Pharaoh who sits on the throne, even to the firstborn of the slave girl who is behind the handmill, and all the firstborn of the cattle. І буде плач великий по всій землі єгипетській, що й не було такого і не буде вже ніколи. There shall be a great cry throughout all the land of Egypt, such as there has never been, nor ever will be again. І оскільки євреї також жили в Єгипті, то по ідеї повинні були загинути і первородні з євреїв. And since the Israelites at this time were also living in Egypt, then by the idea their firstborn were to die as well. Але у Бога завжди є план і добрі наміри для свого вибраного народу. But the Lord always has a plan and a good intention for his chosen people. І цей план був на спасіння, на відкуплення Ізраїля. This plan was for the salvation and the redemption of Israel. А також показати свою славу і суд над Єгиптом. But also to show his glory and judgment upon Egypt. І для здійснення цього плану Бог дав постанову для ізраїльського народу. And to fulfill this plan, the Lord gave them the commandment of Passover.
яку євреї повинні були прийняти вірою і виконати. Which the Egyptians were to receive by faith as an institution and fulfill it. І коли вони приймуть слово Господнє і виконують його, то Бог захистить і спасе їхніх перворідних. And when they receive the Lord's word, believe in it and do it, then the Lord would save them. Євреї мусили щось зробити. The Israelites needed to do something. Кожна сім'я мала була взяти однорічне ягня без вади, без недостатку. Every family needed to take a one-year-old lamb without spot or blemish. Заколоти та їсти по строгому указу, як постановив Бог. To kill it and eat it according to the fashion very strictly that the Lord commanded them. А потім кров'ю заколеного пасхального анса вони мусили обризкати або помазати дві боковини і верхні одвірок своїх домів. But then the blood of that Passover lamb they needed to spread across their doorposts on both sides and across the top. І коли ангел-губитель проходив по єгипетській землі, and when the angel of destruction went through the land of Egypt, який йшов, щоб убивати всіх перворідних, which was coming to kill all the firstborn, то він проходив мимо ті дома, не вбиваючи ті перворідних. Then he passed over those homes and did not kill the firstborn. Ті дома, які були покроплені є кров'ю заколеного пасхального анса. The ones that were covered by the sacrificed Passover lamb. Кров пасхального анса, вона говорила про помилування. The blood of the Passover lamb spoke about mercy. І саме слово Пасха або Песах. And so this word Pesach in the Hebrew, що означає проскочити мимо, means to pass over, або оминути, or to pass by, або помилувати, or to have mercy. Ми знаємо з історії, що ті дома, які були мали кров, то було помилування. We know from the story the homes that had the blood were mercied. Я задаюся собі таким питанням. So I ask myself the question. Чи міг би Бог яким другим способом зробити і врятувати Ізраїля? Couldn't the Lord have saved the people of Israel through some other means? Чи знав Бог, де є єврейські синов'я, а де єгипетські? Did not the Lord know where the Hebrew families were and where the Egyptian families were? Я думаю, що Бог знав і гарно знав, де єгиптяни, де євреї. I think the Lord knew very well where the Israelites knew very well the difference between the Israelites and the Egyptians and where they were. Але Бог готував людей до приходу Ісуса Христа як анса Божого. But the Lord, in preparing the way for the Lamb of God, Ісус Христос як анець Божий, Jesus Christ as the Lamb of God, який викупить людей своїх від гріхів їхніх, who would redeem his people back from slavery to sin. І як Іван Хреститель свідкував про Ісуса. And as John the Baptist declared about Jesus, він сказав, ось агнець Божий. He said, behold the Lamb of God, який бере на себе гріхи світу, who takes upon himself the sins of the world. Слава Господу! Praise be to God. І як Ізраїль був в рабстві Єгипту більше 400 років. And as Israel was in slavery over 400 years in Egypt, і так все людство в рабстві гріха і смерті лежало від гріхопадіння Адама. So all of humanity is under the slavery of sin after the fall of Adam. І як ми можемо читати в Римлянам 5:12. As we read in Romans chapter 5 verse 12. Тому-то як через одного чоловіка гріх у світ увійшов. Therefore just as sin came into the world through one man. А через гріх смерть. And death through sin. Так і смерть у всіх людей увійшла через того, в кого всі згрішили. So death spread to all men because all sinned. І ще апостол Павло говорив 3:9, що всі під гріхом. The apostle Paul also says in Romans 3 verse 9 that all have sinned. А також в 3:23 написано, що бо всі згрішили. In 3:23 or Romans 3:23 Paul he writes all have sinned. І всі позбавлені слави Божої. And fallen short of the glory of God. І так, як Ізраїль був визволений від рабства Єгипту. So just as Israel was freed from slavery in Egypt. Та всякий перворідний, який був врятований від смерті. So every firstborn that was saved from death. Так розп'ятий Ісус Христос врятував нас.
In the same way, the crucified Jesus Christ saved us. І від рабства гріха, слава Господу. And from slavery to sin, praise be to God. Ісус Христос став пасхальним анцом. Jesus Christ became the Passover lamb. Яке було принесено в жертву за нас. Who was brought as a sacrifice for us. Тому то апостол Павел і свідкує такими словами. So the apostle Paul says with these words. Що бо Пасха наша Христос. For Christ is our Passover lamb. Принесений в жертву за нас. Brought as a sacrifice for us. Слава Ісусу Христу. Praise be to Jesus Christ. Ми віруємо в Ісуса Христа. Through faith in Jesus Christ, отримуємо відкуплення і спасіння. We receive redemption and salvation. Через віру в кров Ісуса Христа. Through faith in the blood of Jesus Christ. І так віра в кров і віра в Ісуса Христа. And faith in the blood and faith in Jesus Christ. Вона омиває нас. It cleanses us. Очищає нас. It purifies us. Освячує нас. It sanctifies us. Оправдує нас і дає нам вічне життя. It justifies us and gives us eternal life. Кров Ісуса Христа відкуплює нас від смерті гріха. The blood of Jesus Christ saves us from the death of sin. Котру ми повинні були прийняти в заслугу за гріх. Which we all were to receive as just payment for our sin. Бо коли ми читаємо в Писанні, що плата за гріх – смерть. Because when we read in the scriptures that the wages of sin is death. Про відкуплення свідкує апостол Павел в Римлянам в 3 главі. About this redemption, the apostle Paul writes in Romans chapter 3. 3:22 і по 26. Verse 22-26. Правда Божа через віру в Ісуса Христа усім і на всіх віруючих, бо нема різниці. The righteousness of God through the faith in Jesus Christ for all who believe, for there is no distinction. Бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. For all have sinned and fall short of the glory of God. Але оправдуються даром благодаттю Його через викуплення, що в Христі Ісусі. And are justified by His grace as a gift through the redemption that is in Christ Jesus. Якого дав Бог навблаганну жертву через віру в кров Його, щоб виявити праведність свою від відпущенням минулих гріхів у довготерпінні Божому. Whom God put forward as a propitiation by His blood to be received by faith. This was to show God's righteousness. Because in His divine forbearance, He passed over former sins. Щоб виявити праведність свою нинішньому часу, щоб був Він справедливий і виправдував тих, які вірують в Ісуса. It was to show His righteousness at the present time, so that He might be the just and the justifier of the one who has faith in Jesus. Я думаю, що стоїть замітити те, I think it's worth it to underline the fact Що Бог вивів Ізраїль з рабства Єгипту. That the Lord brought Israel out of slavery in Egypt. І спас їхніх перворідних не тому, що євреї цього заслужили. And saved their firstborn not because the Israelites deserved it. Не тому, що євреї були праведниками. Not because the Israelites were righteous. А тому, що Бог любив євреїв. But because the Lord loved Israel. І Бог був вірний своєму заповіту Аврааму, Ісаку і Якову. And the Lord was faithful to the covenant that He made with Abraham, Isaac, and Jacob. Так само наше спасіння і визволення від смерті. So in the same way, our salvation and freedom from death. Визволення наше від рабства гріха. Our freedom from slavery to sin. Прийшло до нас не із-за наших заслуг. Came to us not because of our works. Не за те, що ми щось добре зробили або ми є праведними. Not because we did something good or because we are righteous. Ми отримуємо спасіння і відкуплення по благодаті Божій. We receive salvation and redemption through the grace of Jesus Christ. Через віру в Ісуса Христа як Анця Божого. Through faith in Jesus Christ as the Lamb of God. Слава Йому! Be to Him. І в Єфесянах я вже не буду зачитувати, в другій голові написано. And in Ephesians chapter 2, I'm not going to read it, but it's written. Що ми спасені по багатству милості Його.
That we are saved by the richness of His mercy. По превеликій любві Його. Because of the great love that He has. І ще й написано, що Бог полюбив нас ще коли ми були грішниками. It's written that He loved us even when we were sinners. Слава Ісусу Христу. Praise be to Jesus Christ. І ще більше можна читати в Колосянам першій главі. And we can read even further in Colossians chapter 1. Ми вже можемо по домам прочитати це. We can read this when we're at home. І так і Ісус Христос. But Jesus Christ. Він поклав свою душу за нас, за тебе і за мене. He laid down His life for you and for me. Щоб собою привести нас до Бога. To bring us with Him to God. Щоб собою відкрити нам двері неба. To within Him to open the doors of heaven. І як Ісус свідкує, говорить, що я є двері, істина і життя. As Jesus declares and said, I am the door. Слава Господу. Praise be to God. Ісус Христос. Jesus Christ. Він помер, щоб ми мали відкуплення. He died that we might have redemption. Ісус Христос помер, щоб ми мали життя. Jesus Christ died that we might have life. Але це не кінець. But this is not the end. Ісус Христос не тільки вмер, дарувавши нам життя. Jesus Christ did not just die and give us life. Но Ісус Христос воскрес. But Jesus Christ was raised again. І тому-то ми сьогодні з дерзновінням проголошуємо, що Христос воскрес. So today we declare boldly that Christ is risen. Христос воскрес, і це робить нашу віру цінну і праведну. Christ is risen and it justifies our faith and makes it righteous and proves it. Тому що якщо би Христос не воскрес, то марна була би наша віра і проповідь. Because if Jesus Christ was not risen, then our faith and our preaching is in vain. Те, що Ісус Христос воскрес, Because Jesus Christ is risen from the dead. Це дає нам надію і гарантію на воскресіння. This gives us hope in salvation and eternal life. Як ця обітниця, яка дана Богом. According to the promise given by God. Що духом, який Він воскресив Ісуса Христа. That according to the spirit that He raised Jesus Christ. І ця обітниця сьогодні дана тобі і мені. That promise is given to you and I. Що Бог оживить і наші смертні тіла в Бозі Духом Святим, який живе в нас. That by that same Spirit He quickens our souls, our dead souls that are in us. Слава Господу! Praise be to God. І так, получивши цю обітницю на воскресіння, So receiving this promise for resurrection, держимся вірою на її здійснення і надії на воскресіння. We hold fast to its fulfillment and hope in eternal life. Держимся віри, надії на воскресіння. Let us hold fast to faith in the hope of eternal life. І того, що воскресший наш Ісус Христос скоро прийде, щоб взяти нас з собою. And that soon our resurrected Jesus Christ is coming back to take us with Him. Де ми завжди з Богом в небі будемо. Where we will always be with God in heaven. Слава Йому! Praise be to Him. І як написано. And as it's written. В перше послання до Солунян, 4 главі, 14 вірш. In 1 Thessalonians chapter 4 verse 14. Бо коли віруємо, що Христос умер і воскрес. For since we believe that Jesus died and rose again. То так Бог і тих, що поснули в Ісусі, приведе з ним. Even so, through Jesus, God will bring with Him those who have fallen asleep. 16 вірш. And verse 16. Бо сам Господь, for the Lord Himself, з повелінням і з голосом архангельським і з сурмою Божою, will descend from heaven with a cry of command and with the voice of an archangel, зійде з неба, with the sound of the trumpet of God, зійде з неба, He'll come down from heaven. Тоді померлі в Христі воскреснуть найперше, and the dead in Christ will rise first. А потім ми, And then we, ти і я, you and I, які залишимося живі, who are alive, разом з ними будемо підхоплені в хмарах на зустріч Господу в повітрі. And who are left will be caught up together with Him in the clouds. І так завжди з Господом будемо. And so we will always be with the Lord.
Hallelujah. Hallelujah. І там в небі в оселі Бога. And there in heaven in the kingdom of God. Де Бог житиме з народом своїм. Where the Lord will be with his people forever and ever. Бог обітре усяку сльозу з очей наших. God will wipe every tear from our eye. Там у небі смерті вже більше не буде. And there will be no more death. Там у небі смерті не буде і болі. There will be no more pain. Ані смутку, ані плачу. There will be no sorrow or weeping. Ми будемо завжди з Богом. We will be always with the Lord. Де нове небо і нова земля. In the new heavens and the new earth. Слава Господу. Praise be to God. І на закінчення хочу сказати. And to conclude, I want to say. Що можливо ти втомився на земному путі. That maybe you are tired on your earthly path. Можливо ти втрачаєш силу, надію, щоби ожидати Господа. Maybe your strength is gone to await longer for the Lord. Щоб ожидати здійснення обітниці повернення Господа нашого. To await the fulfillment of the promise of his return. То слово Господнє сьогодні закликає нас до терпіння. Then the word of God calls you and I today to patience. Щоб терпіння ми могли досягнути обітниці Господньої. That with holy forbearance we could reach that promise. І як написано. And as it is written. Що вже незабаром. That it is not for in vain. Вже скоро. And it's coming soon. І ось прийде той. And that one is returning. Хто має прийти і не забарить. The one that will come and will not leave us. Слава Господу. Praise be to God. Ісус Христос скоро прийде. Jesus Christ is coming soon. Церква Ісуса Христа. Church of Christ. Ісус Христос, твій відкупитель, скоро прийде. Jesus Christ, your Redeemer, is coming soon. А можливо сьогодні хто вагається прийняти Ісуса Христа в своє серце. But maybe there's someone today who is still considering or weighing whether or not to believe in Jesus. То Ісус Христос тебе чекає. Jesus Christ is waiting for you. Він любить тебе. He loves you. Він любить тебе любов'ю вічною. He loves you with an everlasting love. Він прийшов на цю землю, щоб спасти тебе. He came to this earth to save you. Щоб знайти тебе. To find you. Щоб померти за тебе. To die for you. Щоб віддати своє життя за тебе. To give his life for you. Щоб дати тобі прощення від гріхів твоїх. To give you forgiveness for your sins. І дати тобі життя вічне. And give you eternal life. Це є любов Божа, слава йому. This is the love of God. Praise be to him. Ісус Христос. Jesus Christ. Він є відкупитель. He is the Redeemer. Відкупитель від рабства гріха. The Redeemer for slavery to sin. Він дає свободу кожному, хто приходить до нього. He gives freedom to everyone that comes to him. Все, що потрібно зробити. All you need to do. Це прийти до нього з вірою. Is to come to him in faith. І сказати Господь. To say, Lord. Ось я. I am here. Господи, Lord, і він прийде в твоє серце. And he will come into your heart. Він дасть тобі життя. He will give you life. Він дасть тобі радість. He will give you joy. І ти будеш радуватися. And you will be joyful. Ти будеш радуватися в смерті воскресіння його. You will rejoice in his death and resurrection. І серце твоє буде наповнене радості, надії на приход Ісуса. And your heart will be filled with joy. In the everlasting life that is coming soon. Ісус Христос воскрес. Jesus Christ is risen. Воскреснеш ти у воскресінні. And you will be raised up again. І вічно будеш жити з Господом Ісусом Христом. And you will be with him forever. Тому то церков. So church. Народ Божий. The people of God. Відкуплений народ. Those redeemed. Давайте у молитві прославимо Господа. Let us in prayer praise God. Віддамо йому славу. Give him all the glory. Віддамо йому честь. Give him honor. Він достойний. Because he is worthy. Слава і честі. Glory and honor and praise. Преклоняємося перед ним на колінях, молимося. Амінь. Ава Отче. Алілуя тобі, слава, слава тобі, Господь. Ми віддаємо славу тобі, поклоніння тобі, Господь. Хвала тобі, поклоніння тобі, Господь. Алілуя. Алілуя тобі, Господь. Слава, слава, слава тобі, Господь. Ми величаємо тебе, прославляємо тебе, Господи Боже.
за любов Твою, якою Ти возлюбив нас, Господи, ще коли ми були грішниками, ще коли ми були далекі від Тебе, ми були непомиловані, ми були очуждені, я Господі, а сьогодні через віру в Ісуса Христа, через віру в кров, ми получаємо оправдання, ми получаємо свячення, і сьогодні ми є діти Бога живого, алілуя, слава Тобі! Слава Тобі, алілуя! Ми дякуємо Тобі, Ісус, що Ти прийшов на землю, Ти оставив славу небу, Ти прийшов, щоб умерти за мене, Ти прийшов, щоб умерти за кожного, дарувати прощення і відкуплення смерті і гріха, алілуя! Ава, Отче, ми маємо визволення від гріхів наших, Господі! І, Господі Боже, Ти не залишився у тліні тіла, а Бог Отець воскресив Тебе, Ава Отче, і ми сьогодні маємо надію на воскресіння, алілуя, на вічне життя, слава Тобі, Господь, і ті, які вмирають з Тобою, ми маємо надію на воскресіння, алілуя, і Ти даєш обітницю, Господі, нам, що Ти прийдеш за церков'ю Твоєю, за відкупленими своїми, Ава Отче, і ми сьогодні держимося цієї надії, Господь, на Твоє повернення, Ава Отче, тому то ж Ти, Господі, вернеся, щоб взяти нас з собою, де ми вічно будемо в радостях Твоїх, Ава Отче, о Господі, Боже наш, ми ждемо Тебе, ми ожидаємо Тебе, Господь, Боже мій, того дня, коли Ти з'явися, Боже, і ми вічно з Тобою в оселях Твоїх будемо, Господь, Боже мій, а якщо хтось, Боже, утомився ждати надії на повернення Твоє, Господь, то Ти, Боже, даруй терпіння, укріпи, даруй сили, Господь, щоби, Боже, дождатися Тебе, Господь, тому то Ти, Господь, вже скоро прийдеш, незабаром і не замедлиш, Господі Боже, Ти прийдеш за нами, Господі Боже, а якщо хтось ще не прийняв Тебе в своє серце, Господь, то Ти проговори любов'ю Твоєю, Господь, проговори, Господі Боже, і даруй, щоби відкрилося серце, прийняло Тебе, Господь, в своє серце, тому що Ти любиш кожного, Господь, і Ти не відкидаєш нікого, хто приходить до Тебе. Господі, ми подяку складаємо Тобі. Ти достойний слави, Ти наш Господь, наш Бог. Хвала Тобі, вічному Богу, Отцу, Сину і Духу Святому. Амінь. Слава Богу! Христос гряде! Слава Богу! Псалом Давида, Псалом 14, читаємо такі слова. Господи, хто може прибувати в жилище Твоєм? Хто може обитати на святой горе Твоєй? Тот, хто ходить непорочно і делает правду. І говорить істину в серце своєм, хто не клевещет языком своїм, не делает искреннему своєму зла і не принимает поношення на ближнього своєго. Тот, в глазах которого презрен отверженный, но который боящийся Господа славит. Кто клянется хотя бы злому и не изменяет, кто серебра своего не отдает в рост и не принимает даров против невинного, поступающий так, не поколеблется вовек. Дивное озеро Генесарецкое, псалом для славы Божьей. Дивное озеро Генесарецкое, с чистой кристальной водой, Ты отражал Христа Назарецкого, весь Его облик святой. Ты отражал Христа Назарецкого, весь
Его облик святой. Ныне Он Духом Святым поселяется в наших счастливых сердцах. Что же не ярко Он отображается, как отражался вода. Или лежит на них плесень сомнения, или мутит суета, или от бурного жизни волнения часто так видно Христа. Или от бурного жизни волнения мало в нас видно Христа. Будем, как озеро Генисарецкое, чистой кристальной душой, и отразится Христа Назарецкого в нас Его облик святой. И отразится Христа Назарецкого в нас Его облик святой. Слава Богу! Користуючись моментом, я хочу вас попросити, брати і сестри, можливо, кому Господь положить на серці, будь ласка, помоліться за нашого сина Марка, щоб Господь дав йому покаяння, народження згори. Все розуміє, але ми знаємо Слово Божому. Якщо Господь не дає покаяння, людина не може покаятися. Дякую, хай вас Бог благословить. Чучний голос звучав із небес, ось скиніє Бога із Його людьми, і Він пробуватиме своїм народом, могутній Господь буде з ним. І смерті не буде уже, ні смутку, ні плачу, і він їх пройде, бо все проминуло навік. І той, хто сидить на престолі, сказав: ось я творю все нове. Повірні, правдиві вони. Звершилось, звершилось.
все, Месія Єгова, вічний мир у нас. Він прийшов в цей світ з небес, наш Господь, як і гряде. Він є Альфа і Омега, він початок і кінець. Божий Син, Цар царів, Господь понад усе. Месія Єгова, вічний мир у нас. Він прийшов в цей світ з небес, наш Господь, як і гряде. Він є Альфа і Омега, він початок і кінець. Божий Син, Цар царів, Господь понад усе. Месія Єгова, вічний мир у нас. Він прийшов в цей світ з небес, наш Господь, як і гряде. Він є Альфа і Омега, він Божий Син, він Цар царів. Месія Єгова, пісню проспівала група «Наша надія», він є Месія, наш Бог, наш Цар, і він скоро гряде. За цей чудовий час, да, скажемо слава нашому Богу. Слава йому. Дякую, зараз не спите. Почну з нужд. В нас є багато нужд, більше 10 просьб, щоб я нічого не опустив. Слава Богу, дорога церква, дякуємо за молитви. За молитви. Мартіну вже краще, але просимо й надалі підтримувати нас в молитвах до повного одужання. Дякуємо. Анатолій, Марина, Кіріяк. Нехай Господь пішле повне оздоровлення для Мартіна. Також сестра Тамара Молоткіна, яка зараз знаходиться в Аляскі, виїхала від нас. Старша жінка і просить, щоб передали просьбу, щоб за неї молитися, в неї проблема з печінкою. Слідуюча, слава Богу, ми хочемо подякувати Богу, що Він до цього часу допомагає та тримає Оксану у своїх руках. Дякуємо за кожний день, подарований Богом для неї. І просимо молитись, щоб Бог явив милість до неї, нехай Господь оздоровить її, наповнить її силою, радістю та дасть їй довгих років щасливого та довгого життя. Батьки Оксани Стахнюк, хай Господь явить свою милість. Слідуюча просьба, це сестра Тоня Федоришин просить за свого тата Віктора Федоришин, щоб Господь його оздоровив фізично і духовно, його хвороба Паркінсон. Також слідуючі нужди. Моліться, будь ласка, за сестру Галю Ярощук, яка є хвора, зараз вдома знаходиться більше неділі і нуждається в нашій підтримці. Також будемо молитися за брата Дорела Мафтія, будемо молитися за брата Володю Сущика, будемо молитися за брата, за сина Віктора Неверенка, який просив і чули, коли співав, щоб Господь його не вернув. Також Єлисей Сердкізюк передав просьбу, щоб молились за його дружину, яка є в положенні, щоб Господь дарував здоров'я і благословіння. Також приєднуюсь ще дві нужди до брата Віктора Неверенка, слава Богу. Дорога церква, просимо вас молитися за нашого сина, щоб Бог дав йому щире покаяння і спасіння. Дякуємо, батьки. І слідуюча подібна. Слава Богу, брати і сестри, прошу підтримати в молитві за моїх дітей, щоб Бог торкнувся їх
їхнього серця, щоб прийшли до покаяння. Дякую, сестра Оля. Звичайно, це є, я як тато скажу просто, це є кричуща і така є вопіюща нужда кожного, кожного тата і мами. Дякуємо, що заявили, брати і сестри, моліться самі і віримо, що Господь явить милість над нашими дітьми. Я б сказав би, що всім нашим дітям потрібно народження згори повне, щоб Господь їх торкнувся, щоб вони особисто могли пізнати Бога. Я це просто говорю. І не соромимось завжди молитися. Хай Господь благословить. Можливо, ще хтось має ваші нужди, ви можете сказати чи підняти ваші руки. Господь бачить і знає, і хай вийде на зустріч. Також подяки. Подяки нашій браті і сестри, нашій мамі, бабушці і прабабушці сьогодні 94 роки. Ми благодаримо Бога за Його благословення і милость, за Його здоров'я і, слава Богу, за чистий розум. Пусть Господь благословить і супроводжує Його в житті і дасть їй приготовлення в серце з Господом. Всіда благодарим к встречі з ним. Не підписано, хто від кого, хай Господь благословить і допоможе старшу сестру, якої день народження. Також в мого сина Дмитрика сьогодні, вчора було день народження, і брата Славіка, який поборив переді мною, Свердюка і брата Славіка Кірика, вчора було день народження. Кого в цьому місяці день народження в апрелі, будь ласка, встаньте. Що хочете. Дякую. Дякую. Хай Господь благословить. Сідайте. Чому я попросив, встаньте? Бо скажете, о, за своїх нагадую, а за нас забувся. Тому я попросив всіх встаньте, кого в цьому місяці день народження. Ми благословляємо вас іменем Господнім. Будьте благословені. Іменинники також приєднуються до просьби цієї моїх тато і мама, дідусь, бабусь, будьте всі благословені. В прошлому, да, користуюсь нагодою, в прошлому місяці моїй доці було теж день народження, 16 років Естер. Хай Господь її теж благословить. І хто має іще подяки чи щось сказати, можете підняти ваші руки. Хай Господь почує, побачить кожну нашу подяку і почує, яку ми будемо виражати в словах. Також будемо молитися, щоб Господь благословив цю лепту жертву, яку ми жертвуємо на діло Боже. Бо потребності є, у нас проєкти побудувати цей зал і класи, тому будьте у всьому благословенні. За все дякую. Шило, Женя, йо, дякую. Ми так думали, кажемо, але ліпше не знаємо. А що, якось помиляємося. Дякую, що нагадали, сестра Шило, Женя. Будьте благословенні і благословляємо іменем Господнім. Може, ще хтось має щось сказати? Ні, то встанемо для молитви і будемо молитися. Добрий Господь, дякуємо Тобі за все, що Ти посилаєш. Дякуємо Тобі за те, що Ти допоміг, Господь наш. Дякуємо Тобі за всі Твої милості, ласки і добродійства. Дякуємо Тобі за всю Твою заботу, Господь наш. Дякуємо Тобі за все, Авва, Отче. Дякуємо Тобі найперше, що Ти записав наші імена в книгу життя вічного, Авва, Отче. Дякуємо Тобі, що Ти відкрився нам особисто. Дякуємо Тобі за те, що Ти посилаєш все необхідне. Дякуємо Тобі за здоров'я, за цей добрий час. Дякуємо Тобі за все, святий Авва, Отче. Той самий час, я прошу Тебе за ці всі нужди, які були висказані, які тримаю в руках ці всі просьби, записки, Господь наш, і зцілити сам, вийди на зустріч, Господь наш і Бог наш, яви милість тим, хто в госпіталях, Господь мій, хто сьогодні хворить, Паркінсон, іншими хворобами, з печінкою, Млодкіну, інших всіх наших, Господь, братів, сестер, і зціли, яви милість, Господь наш і Бог наш. Також спаси наших дітей, явися ним, відкрийся їм, Господь мій, щоб вони могли пізнати Тебе особисто, Господь наш і Бог наш. Благослови Ти сам кожного із них, ми благословляємо їх іменем Твоїм, і сили Галіарошів, всіх остальних, ці всі нужди і просьби, Авва, Отче, Алілуя. Ти бачив кожну підняту руку, Господь наш. Ти бачив кожне бажання, Господь наш. Вийди на зустріч, Господь наш, кого я не назвав, але Ти бачиш і знаєш. І зараз на сьогоднішній день я прошу, нехай Твоя прозьонна рука, Авва, Отче, торкнеться кожної нужди, кожної потреби, Господь мій. Явить милість, Господь, над цими дітьми, Господь мій. Відкрий їхній розум, Господь, до пізнання істини. Святий вічний, Авва, Отче, хай буде милість Твоя, святе, ласка, благословити, Господь, наші фінанси, наші пожертвування, благослови нашу церкву, благослови
благословити участь брата Петі в проповіді, спів хору, Господь. Благослови недільну школу. За все ми тебе дякуємо, Господь. Дай нам сили вірити і не унивати, що в один день ти дасиш відповідь, в один день ти ісцілиш Оксану Стахнюк, всіх остальних. Нужди твоїми руками милостива буде над ними, Господь наш і Бог наш. Дякуємо тобі за все, що ти посилаєш за мирне небо. Дякуємо тобі за твою присутність. Благословити продовж нашого зібрання, благословити всіх іменинників. За все ми тебе дякуємо, як Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Sing або співай. І сьогодні ми хочемо разом з вами її співати. Що, бо ми казали, що хочемо разом, щоб вона стала піснею нашої церкви в нашому репертуарі, щоб ми всі заохочувалися співати славу нашому Богу, коли ми збираємося разом в Його імені. Did you draw breath as the dawn awoke? And does your heart still beat? Is the mighty word of the living God upholding you? Then sing, oh sing. Has the Father's love filled your longing heart with grace for every need? Come and lay your burdens at Jesus' feet and find new strength to sing, oh sing. Morning and evening, everything breathing must sing, oh sing. All of creation, rise up and praise the King. To take away your sin and set you free, as the conqueror trampled over death is Christ enthroned, then sing, oh sing. Morning and evening, everything breathing must sing, oh sing. All of creation, rise up and praise the rise up and praise the King of Kings and sing. On the final day when the Lord on high returns in majesty, we will bow in wonder before the Lamb, and evermore the saints will sing. Yes, evermore the saints will sing. Morning and evening, everything breathing must sing, oh sing. All of creation, rise up and praise the King. Yeah.
Сто корів нарікання піду дарами бича, ти не відкрива страждання і важконі з Христа. Твоя смерть і воскресіння дарували нам спасіння, жертва сина на голові, це найвища ціна, все заради нас тобою, умивався він сльозою, ради нашого спасіння, чаша випита сповна. Йшов туди, де сповняти Божу волю буде раз і назавжди. Ради нашого спасіння чаша випита сповна. Померкло сонце, смерті зникло жало, коли з Христа звершилось, прозвучало. Нас не було лише тільки в словах, але ти залишив славу неба і прийшов на цю землю. Боже наш, взяв гріхи і тяготи наші, і беззаконня наші, і взійшов на хрест Голгофи, і там помер, для того, щоб ми не жили в гріхах, для того, щоб ми не були в рабстві гріха. Боже наш, ми дякуємо, дякуємо тобі за цю любов. А понад усе славимо тебе, що ти не лишився в гробі, що смерть не перемогла тебе. Господи Ісусе, але ти переміг смерть. Боже наш, слава і слава тобі, що ти живий і ти дав нам життя. Життя, Ісус, Господь, в свободі від гріха. Хвала, хвала.
хвала тобі за цю велику ціну. Боже мій, я прошу тебе, допоможи і нам, якщо треба платити ціну. Допоможи і нам, дивлячись на тебе, платити цю ціну. Йти дорогою правди, йти дорогою життя і нести цю вістку євангельську і звершати наше спасіння, яке ти дарував для народа твого, даби у всьому ти був возвеличений, прославний, благословений, єдиний Бог Отець, Син, Дух Святий, по віки. Амінь. Будь ласка, займіть ваші місця. А зараз у нас буде вірш і духовий оркестр, а потім хор і заключна проповідь. Хай Бог благословить всіх нас. The story of the glory of redemption, where the sacrifice of one heals a cosmic dissension. But before I get to mention, this is no man-made invention. This is no invention made by man. This is no misapprehension. This story is explosive. It goes beyond all convention. It is supernatural truth that is on a whole other dimension. So strap yourself in. Take a deep breath. Because what you do with this story means either life or death. In the beginning, there was God. In fact, before there was a beginning to even being, there was God. He's the author of histories, creator of mysteries. The very concept of time was a thought in his mind before it was materialized into reality. As with his spoken word, he created the galaxies, constellations, rock formations, vegetation, all creation, all making the declaration of his great glory. From supergiants to supernovas, he supersedes all that he is over. He can hold the whole universe in the span of his hand. And on the sixth actual factual day of creation, he topped it all off by creating man in the image of him, so we were perfect within. No guilt, no shame, nothing to be guilty or ashamed of. Inseparably living in serenity, perfect autonomy, perfect harmony with the Father, whose perfect morality and perfect regality stretches farther than we can ever comprehend. It extends into the heavens where he sits on his throne. The train of his robe fills his temple. Even the angels quake and they tremble, shielding their faces because they dare not gaze upon one so holy and gracious, covering themselves with their wings. While they fly and they cry out and sing, holy, holy, holy is the Lord God Almighty. And the whole earth is full of his glory. Everything was good, but then this story took a turn for the worse. Because every one of humanity became cursed. With one act of descent, we began our descent into darkness, revealing the terrible starkness of our reality. We chose sin. Every one of us. Human beings, the miracles of life, became human beings, the pinnacles of strife. Without a care for our Creator, we traded perfect humanity for evil depravity. Goodbye, morality. Hello, mortality. Our sin gave birth to death. God looked down on the humans he had made, and it grieved his heart to see how far we had strayed. You can't ever fathom the width of the chasm that's between you and God. His holiness is tremendous. Our sinfulness is horrendous. So he declared his law so that we might not sin. But all you did was effectively declare war and turn it right back at him. See, God, he is good, holy, and just. So when he sees greed, hate, and lust, he cannot stand idly by and turn a blind eye. Because your sin is the greatest offense. There is no small sin, because there is no small God to sin against. So if you've ever lied, that makes you a liar.
And all liars will be cast by God into the lake of fire. Even if you look at someone lustfully, you've already committed adultery in your heart with that person. Your sinful perversion consumes you, whether you realize it or not. If you've ever taken God's name in vain, you're a blasphemer, and with God, there is no misdemeanor. Every sin is high treason against the very God whose reason, the reason is that you are still breathing. You are far from holy. You've made yourself filthy. God looks at you and pronounces guilty. You deserve the full weight of God's wrath bearing down upon you. And one day, you will leave this earth to stand before God Almighty, who will judge you rightly. And judgment day will sound the death knell for all who rebel as they receive conscious, eternal torment in hell. Your penalty must be paid. Justice must be done. But what happens next in this story is unbelievable. Because God stepped in and did the inconceivable. He made a way for you to be saved by sending his own son, Jesus Christ. God, in human flesh, who had planned out this rescue before creation's beginning, came to earth and lived without sinning. He caused the blind to see, the lame to walk, the deaf to hear, and the dumb to talk. He perfectly obeyed and kept God's law, making him completely blameless and completely pure. See, you are wretched, yet Christ is magnificent. You are guilty, yet Christ is innocent. Nevertheless, he did the unthinkable. He took God's wrath upon himself as if he were the criminal. Jesus Christ allowed himself to be killed by his own creation in order to make possible your salvation. Do you not see? There is a cup of condemnation ready to be poured over your head. But for those who repent in Christ, he steps in and he drinks it instead. Every last drop. See, Christ offers to pay the price for all your vice as a once and for all sacrifice. He was put on trial and was falsely accused. He was stripped, whipped, beaten, and bruised. His flesh was mangled, torn, and ripped, but he remained unmoved. A crown of thorns grated his head. He suffered and bled willingly. Driven into his nails, and his feet were 9-inch nails. As a spear impaled his side and hanged. Jesus Christ, he died. But just as sin couldn't retrain him, death couldn't contain him. And after 3 days in the grave, Jesus rose back to life, conquering death and proving himself to be Lord, Messiah, and Christ. He lived the life that you failed to live. He died the death that you deserve to die. And right now, Jesus sits at the right hand of the Father on high, victorious and glorious, commanding all of us to repent and trust in him so that we can receive the gift of his forgiveness. And one day, he will return to judge the dead and the living. Now, to repent is to change. It's to leave your old ways. It's not about attaining perfection, but it's about changing your direction. It's to stop wallowing in your sin and just start following him. And if for your entire life you cling to and desire Christ, he will be your substitute. He will take your place. And not only that, but by his grace you take his place. God will look upon you as the innocent one, with all your sins erased and remitted. See, those who trust in Christ are completely acquitted. Cleared from all blame, freed from all shame. That is why Christ came. The Father sent the Son so that justice would be done. You can be forgiven and cleansed, not because of anything you have done, but all because of what Christ has done. Dying, he destroys your death. Rising, he restores your breath. God reaches down and out to the spiritual down and out and restores them from the inside out. It's not just a makeover, but it's a complete takeover. He doesn't just make you a better person with a mere modification. No, he puts his Holy Spirit inside of you and makes you a brand new creation. But make no mistake, a life following Christ isn't easy. Believe me.
God said that claiming his name means sharing his shame. It's a certainty that those who follow him will face hardship and adversity. But it's an absurdity to turn your back on the source of life and forfeit your eternity. See, that source of life is Jesus Christ. He's the King of Kings. He's the beginning and the end. He's the Lord of Lords and the sinner's friend. He's the great high priest and the great I am. He's the judge of all and the sinless Lamb. Who was slain for you. His death and resurrection can secure your redemption. Though you are blind, he can make you see. Though you are captive, he can set you free. Though you are dead, he can give you life. It's simple. Repent and trust in Jesus Christ. Salvo. Thank you.
Дорогие братья и сестры, dear brothers and sisters, я хочу также поздравить вас, имея такую возможность. Христос воскрес. I'd like to greet you also having this opportunity. Christ is risen. Христос воскрес. Christ is risen. Христос воскрес. Christ is risen. Прежде чем читать Слово Божие, before I read the Word of God, я, имея возможность, пока у микрофона, having the opportunity being by the microphone, хотел бы передать вам привет из Кубы. I would like to bring you the greetings from Cuba. Там также есть дети Божьи. There's also the children of God there. Которые служат Богу. They also serve God. Которые любят Бога. They love God. Которые любят Иисуса. They love Jesus. И служат всем своим сердцем. And they serve with their whole heart. Да, конечно, у них каждый день заняты мысли о том, чтобы покушать. Yes, their thoughts are very busy every day too about how they're going to eat. Если у них один раз хлеб на столе в день, if they have bread one time a day on their table, они считают, что это большое благословение. They count as a huge blessing. Поэтому, может быть, в будущем будет возможность подробно рассказать об этом. Maybe in the future I'll have an opportunity to speak in detail about this. Но я благодарю Бога. But I praise God. Конечно, он мог бы выбрать другую группу и других людей, чтобы поехали, послужили. He could have chosen a different group, different people to go and serve. Но я благодарю Бога, что в этом числе я оказался. But I praise God that in those numbered I was there. Я видел Божью руку, Божье благословение. I saw God's hand and I saw God's blessing. И видел глаза тех простых людей. And I saw the eyes of those plain people. Которые любят Господа. They love God. Независимо от обстоятельств. It doesn't matter their circumstance. Независимо кто там у власти. It doesn't matter who's in the authority. И вы знаете, у них президент, имя президента Майкл Энджел. And you know the name of their president is Michael Angel. Но обстановка в стране говорит совершенно об обратном. But the circumstances in the country speaks of the contrary. Не ангел. It's not an angel. Этой страной. Not the angel ruling the country. Будем вспоминать в молитвах наших. We're going to remember in our prayers. И об этой стране. Remember about this country. А сейчас мы перейдем к Слову Божьему. Right now we're going to go to the Word of God. Евангелие Матфея. The Gospel of Matthew. 28 глава. Chapter 28. Нам прошлое воскресенье было прочитано с этой главы. Last Sunday it was read from this chapter. Но я хочу также прочитать часть из того, что было прочитано. But I want to read part from that which was already read. И направить некоторые наши мысли немножко в другом направлении, в другом русле. And point our thoughts in a little bit of a different direction. Чем говорил брат Игорь прошлое воскресенье. Then brother Igor spoke about last Sunday. Итак, читаем. So let's read. Матфея, 28 глава. Matthew chapter 28. 5 стих и ниже. Verse 5 and on. Прочитаю до 8. 5 through 8. Ангел же, обратив речь к женщинам, сказал: And the angel answered and said unto the women, Не бойтесь, ибо я знаю, что вы ищете Иисуса распятого. Fear not, for I know that you seek Jesus, which was crucified. Его нет здесь, он воскрес. He is not here, for he is risen. Как сказал, as he said, подойдите, посмотрите место, где лежал он. Come and see the place where the Lord lay. И пойдите скорее, скажите ученикам его, что он воскрес из мертвых. And go quickly and tell the disciples that he is risen from the dead. И предваряет вас в Галилее, там его увидите. Вот я сказал вам. And behold, he goes before you to Galilee, and there you shall see him, for I have told you. И выйдя поспешно от гроба, and departed quickly from the tomb, они со страхом и радостью великою побежали возвестить ученикам его. With fear and great joy, they did run to bring his disciples this word. Мы в эти дни вспоминаем о смерти, о воскресении Иисуса Христа. In these days we're remembering about the death and the resurrection of Jesus Christ. Мы читаем об этом. We read about it. Слушаем проповеди. We listen to sermons. Стихотворения, псалмы. The poems, the songs. Наши мысли направлены на Голгофу. Our thoughts are pointed towards Calvary. И в общем на эти те события, которые так сжато случились в несколько дней. And in these events that really very condensedly they happened in these couple days. От того времени, когда ученики Иисус собрались на пасхальную вечерю. From that time when the disciples and Jesus gathered at the Passover supper.
Перед ними трапеза. They had supper before them. Четверг вечер. On Thursday night. И стремительно после того, после этой вечери события начинают, ну, как бы ускоряться в другом направлении. In events right after the supper, they start going really fast in a different direction. В переживаниях Иисус. Jesus is in worries. Иуда оставляет своих, как бы, ну, друзей и Иисуса. Judas abandons his friends and Jesus. Воины и первосвященники и старейшины уже направляются, чтобы взять его в Гефсимании. The soldiers, they come with the priests, they come to take him в Гефсимании. Это все делается быстро. And all this happens quickly. Еще солнце не зашло в пятницу утром, когда уже Петр, который еще несколько часов назад сидел у Иисуса на трапезе. And, you know, Friday morning when the sun did not even come up, Peter rejects a couple times when he was sitting with Jesus at the supper. Клянется и божится, что никогда не знал этого человека. He swears and he says he never knew this man. Берут Иисуса. They take Jesus. В одно судилище. They take him into one judgment. С другого, с одного судилища во второе судилище к Пилату. They take him from one court to another court trial before Pilate. И это все так быстро идет. And all of this happens so quickly. Конечно, когда мы читаем Слово Божие отрывками, у нас оно как-то немножко растворяется. You know, when we read the Word of God in sections, it kind of seems to be kind of blurred. Но это все так быстро происходило. But everything happens so quickly. И в течение пятницы, в течение дня, к концу дня. And Friday, during the duration of the day, towards the end of it. Иосиф из Аримафеи. Joseph from Arimathea. Уже снимает мертвое тело Иисуса Христа с креста. He takes the dead body off the cross of Jesus Christ. И несет его и хоронит в гробу. He takes it and he takes it to his tomb and buries him. Приваливает большой камень. Puts a great stone to it. Ученики разбежались. The disciples run away. Женщины пришли и смотрят, как Иосиф кладет тело в гроб. The women come and they look as this Joseph, he puts the body into the tomb. Все так быстро произошло. Things happen so quickly. Менее суток. Just within a duration of 24 hours. Иисус, который сидел в горнице с учениками. Jesus sitting in the room with his disciples. На второй день вечером уже лежал в гробу мертвый. Second day towards evening, he's already in the tomb dead. Я понимаю состояние учеников. I understand the state of the disciples. Иоанн так тоже испугался, что из двора первосвященника убежал, хотя это было знакомые. John, he was so scared, he ran away from the house of the high priest. И женщины в страхе после того, как камень был привален. And the women in fear after the rock was placed at the tomb. Они ушли домой. They went home. И начали приготавливать аромат. And they started to prepare all of these. Но из-за того, что завтра суббота наступала, уже практически суббота там написано. But because tomorrow was Sabbath, practically Sabbath. Они оставались в покое. They stayed home. Вы можете представить покой? Can you imagine that peace, that этих rest? Этих женщин. The rest of these women. Покой учеников. The rest of these disciples. Да, заповедь гласила, чтобы люди в субботу оставались в покое. Yes, the commandment stated that you shall have peace Может, and rest in Sabbath. Может, они физически оставались в покое. Maybe physically they stayed not да, moving. Да, они находились в каком-то месте, их физические действия, труды их были ограничены. Yes, they stayed somewhere and physically their works were actually very limited. Но было ли покой их сердца? But did they have that peace in their hearts? Что переживал в субботу Петр, который вчера отрекся от Иисуса? What did Peter feel in his heart on Sabbath when he rejected yesterday Jesus? Что переживал Иоанн, который возлежал у груди на Иисуса? What did John feel when he was at the side of Jesus? А потом наги убежал от страха. And then he runs away from the courtyard. Что переживали эти женщины? What did these women feel? Которые были с Иисусом. The women that were Jesus. Которые видели чудеса Иисуса. They saw the miracles of Jesus. Что переживал Клеопа, который говорит, а мы надеялись было? And what did Cleopas feel when he said, and we had hoped? Вся их надежда. All of their hope. Все их ожидания. All of their expectations. Все было похоронено под тяжелым камнем. Everything was buried under this great stone. И на утро женщины решили взяли ароматы с собой и пошли к гробу. And by morning the women took the ointments and they went to the tomb. Ангел же, обратившись, когда они увидели ангела, увидели ангела, и ангел обратился к ним и сказал: «Что вы ищете живого
между мертвыми. And they see there, they see the angel, and the angel says, "Why are you looking to, for the living amongst the dead?" И он сказал, что вы ищете Иисуса? Я знаю, что вы ищете Иисуса распятого. And he says, "I know that you're looking for Jesus, which was crucified." И он дает им как бы успокаивает их. And he calms them down. И говорит, того, кого вы ищете? And he says, "He whom you search Его for, нет здесь. He's not here. Он воскрес. He is risen." Он воскрес. He is risen. Они услышали эту новость. They heard Это было news. Для них неожиданностью. This wasn't expected for them. Они шли помазать тело Иисуса. They came to anoint the body of Jesus. Они ожидали увидеть тело, подойти, послужить еще хотя бы мертвому Иисусу. They were expecting to come and serve at least the dead body of Jesus. Но Иисуса не оказалось в гробе. But Jesus was not in the tomb. Он воскрес. He is risen. И выйдя поспешно из гроба, они со страхом и радостью великою побежали возвестить ученикам Иисуса. And when they had left the tomb with the great fear and great joy, they did run to tell the disciples this word. Я не хочу много говорить какой-то теологической теме сегодня. I don't want to speak a lot about some theological topic today. Но я хочу некоторых моментов как бы обратить ваше и свое внимание. But in a couple moments, I want to focus your and my own attention to it. В эти дни по церквях и в будущем даже те, кто по другому календарю празднуют Иисуса Христа воскресение. In these days and in those other the different calendars, people that celebrate the different days the resurrection of Jesus Christ. Да и сегодня в служении мы видим много радости. And even today in our service we see a lot of joy. И это хорошо. Which is good. Это хорошо, когда наше сердце радуется тому. It is good when our heart rejoices to this. Что наши искуплены грехи. That our sins have been redeemed. И что воскресением Иисуса Христа мы оправданы. And that through the resurrection of Jesus Christ we have been justified. Но я хочу сегодня обратить на одно внимание. But I want to focus our attention to one thing today. Одной радости недостаточно. Just one joy is not enough. Братья и сестры, одной радости недостаточно. Brothers and sisters, just to have that joy is not enough. Я на примерах покажу в Священном Писании. And I'll show you on examples in the Holy Scripture. Когда ангел объявил женщинам, when the angel tells to the women, они побежали, they ran, со страхом, they ran with fear, и с радостью, and with joy. Да, сегодня много радости по церквях. Yesterday there's a lot of joy in churches. Сегодня радости в храмах. There's a lot of joys in the temple. Но как мало сегодня страха. But how little there is fear today. Люди, которые, ну, как бы, не Они страх, я имею в виду, что страх, который был до того, когда женщины были находились дома. I mean about the fear before the part where the women were at home. Страх, который наполнял сердце Петра и Иоанна. That fear that filled the hearts of Peter and John. Это уже не был такой страх у женщин. This was not the same fear that these women had. Это было страх и радость, она вместе. This fear and this joy was all together. А когда страх и радость вместе, это называется благоговение. And when fear and joy is together, that word is called reverence. Да, сегодня мы можем хорошо петь. Yes, we can sing very well today. Можем смело очень говорить. We can speak very boldly today. Я хочу обратить ваше свое внимание. But I want to focus your and my attention. Действительно ли мы встретились с воскресшим? Truly did we meet the risen one? Или может мы похожи на женщин? Or maybe we're like these women. Что ангел говорит, я знаю, что вы ищете Иисуса Христа распятого. When the angel says, I know you're searching for Jesus who was crucified. Многие люди, христиане, привыкли к Иисусу до того, когда он был воскресший. Many people, Christians, are accustomed to Jesus like before he was risen. Хорошо, когда он приходит и кормит людей двумя рыбками и пятьма хлебами. It's good when he comes and he feeds the people with two fish and five bread. Хорошо, когда он приходит в твою семью и в мою семью как доктор и исцеляет. It's good when he comes into your family and my family as a doctor and he heals. Хорошо, когда он приходит на гору, на горную и говорит на горную проповедь. It's good when he comes to the sermon on the mount and speaks the sermon. Это все хорошо. It's all very, very good. И мы часто привыкаем. And we get accustomed to и it. И мы уже за Иисусом ходим, как Иисус говорит, вы ели, вы не потому ищете меня, но вы ищете только из-за того, что вы ели хлеб и насытились. And we follow Jesus, and like Jesus says, you're not following me, you're following me only because you ate bread and you were filled. Какая цель моя сегодня, что я пришел на это служение? What is my purpose, my goal, why I came to the service today? Пришел я встретиться с воскресшим Иисусом. Did I come to meet that risen Jesus?
Или я просто пришел по привычке. Or did I just come as just usual? Или может мне сегодня просто захотелось прийти в церковь. Or I just wanted to come to church today. С каким желанием я сегодня пришел в церковь? What desire did I have when I came to church today? И хочу ли я сегодня встретиться с воскресшим Иисусом? And do I want to meet that risen Jesus today? Что я ему скажу, когда наши взгляды сойдутся? What am I going to tell him when our eyes meet? Как поведу я себя? How am I going to behave? Я вам приведу пару примеров, и будем молиться. I'm going to give you a couple examples, and we're going to be praying. Ученики были апостолы с Иисусом Христом. The apostles, the disciples, were with Jesus. И Господь посылал по двоих. And Jesus sent them in pairs. Они проповедовали. They went preached. Исцеляли. They healed. Бесов изгоняли. They cast out demons. Они видели силу Божию. They saw the power of God. Они видели чудеса Божии, которые Господь исцелял. They saw the miracles that God healed. Они слышали слова, когда Иисус говорит, что я воскресение и жизнь. They heard the words when Jesus said, I am resurrection and life. И говорит Христос, что я не отдаю, Бог меня любит, Отец меня любит из-за того, что я добровольно свою душу отдаю за Господа, за вас. Because I give up my soul, my life for you freely. Я имею власть отдать ее, я имею ее власть принять ее обратно. I have the authority to give up my life and take it back. И все это слышали ученики не раз. And all of this the disciples heard multiple times. Но пришло время, когда Иисус Христос был распят. But a time came and Jesus was crucified. Все, что они надеялись, было, как говорит Клеопа. And everything that they hoped for, like Cleopa says. Оно все рассыпалось. Everything crumbled. Все, Петр возвращается идти ловить свою рыбу. Peter goes back to fishing. Другие другими делами занимаются. The others go, they do other things. Но я скажу, когда люди встречаются с воскресшим Иисусом. But I want to say, when people meet that resurrected Jesus, все меняется совершенно по-другому. Everything changes fully. Как бы я хотел, чтобы каждый из вас, и я в том числе сегодня, no matter how, I would really want for me and every one of us here today, знали не только распятого Иисуса so Христа, so we know not the crucified Jesus only, не только который отвечает на мои и ваши молитвы, not simply him that answers me our prayers, не только который по просьбе нашей реагирует и благословляет жизнь нашу, not because he reacts to our requests and he blesses us, работы наши, бизнеса наши, he blesses our jobs, he blesses our businesses, и мы часто такое получаем. Получившие от Его благословения, забиваем и возвращаемся в суету. And very often it happens when we receive His blessing, we go back to the worries of life. На людей, которые встретились, те, которые знали распятого. But let's look at these people, those that knew Him that was crucified. И когда они встретились с воскресшим Иисусом Христом. And then they met the risen Jesus. Тот, хотя бы ученик Фома. That doubting Thomas. Он сомневался. He had doubt. Он также присутствовал и на вечере, и кругом был. He was also there present in the supper and everywhere else. У него веры было мало. He had little faith. Неверный Фома. He's called doubting Thomas. Но когда он встретился с воскресшим Иисусом. But when he sees the risen Jesus. Да, Господь готов был, его приглашал. Давай, вложи свою руку в ребра мои. Yes, the Lord invited him. He said, put your hand into my wounds. Коснись ран моих. Touch my wounds and my hands. Ему уже не надо было делать. But at that point, he no longer needed to do that. Он встретился с глазу на глаз с воскресшим Иисусом Христом. He met Jesus eye to eye and he saw him. И сказал, Господь мой и Бог мой. And he said, my Lord and my God. Господь мой и Бог мой. He said, my Lord and my God. Что ты сегодня скажешь, когда ты встретишься с воскресшим Иисусом? What will you say today when you meet the resurrected Jesus? Сможешь ли ты сегодня смотреть ему в глаза? Are you going to be able to look him in his eyes? Или твои глаза будут опущены? Or your eyes going to immediately go down? Встречаются другие ученики, идут в Эммаус. Different disciples going to Emmaus. У них другие были планы. They had different plans. Но то, что они надеялись, было в Иерусалиме, оно было все разрушено, как бы рассыпалось. Whatever they had hoped would stay in Jerusalem was crumbled and ruined. Но когда они пришли в Эммаус. But when they came to Emmaus. И когда Господь пристал к ним, и они встретились с воскресшим, их глаза открылись. And when Jesus was with them and their eyes were open and they saw him with eyes. Они уже забыли, что они уже пришли домой к себе. They forgot that they already got to their home. Ихняя жизнь, ихняя путь поменялась на 180. Their life and their journey turned 180 degrees. Они обратно побежали в Иерусалим. They ran back to Jerusalem. Не горело ли сердце наше? Was our heart not on fire? В этих людей, в этих учеников Иисуса Христа. And these disciples, these followers of Jesus Christ. При встрече с Иисусом. When they meet Jesus. Открылись глаза. Their eyes were opened.
Их сердце горит. Their heart burned for him. Открывается ли наше сердце, когда мы встречаемся с воскресшим нашим Иисусом? Does our heart open up when and burn when we meet Jesus? Открываются ли наши глаза? Do our eyes open up? Горит ли наша душа? Does our soul burn for him? Ценим ли мы этим? Do we value, cherish all this? И готовы ли мы поменять свою жизнь, свои планы, свой путь на 180% и бежать обратно в Иерусалим? And are we prepared to turn our life, our plans, everything 180 degrees and run back to Jerusalem, that heavenly Jerusalem? Другой пример. Another example. Иоанн. John. То же самое. That very same John. Он, они встречаются с Иисусом. They see Jesus. И написано, что он, когда увидел, and it says when he saw him, и уверовал, and he believed. Часто наш привер, ну, сомнение. Very often we have doubt. Сопровождают неверие. We have unbelief accompanying us. Но как важно, когда мы встречаемся с воскресшим Иисусом. But how important it is when we see that risen Jesus. Стефан. Stephen. О нем написано в Деяниях апостолов. In the book of Acts, this talks about him. На него восстали люди, которые взяли камни, чтобы побить. People arose against him. They took stones to stone him. Он поднимает очи к небу. He lifts up his eyes to heaven. Исполняется Духом Божьим. He's filled with the Holy, with the Spirit of God. И говорит, я вижу открытые небеса. He sees, he says, I see heavens open. Иисуса, стоящего одесную Бога. And I see Jesus standing at the right hand of God. Люди, которые уже были готовы побить камнями. People prepared to stone him. Слово Божье говорит. The word of God says, they were grinding their teeth. Но благодаря тому, что он видел открытые небеса. But thankfully to him seeing the opened heavens. И видел воскресшего Иисуса, стоящего одесную Бога. And he saw the risen Jesus standing at the right hand side of God. Он принял и смотрел смерти прямо, не боясь. He saw and he received death looking and not being afraid. Он проповедовал смелостью. He boldly preached. И принял смерть как мученик за Иисуса Христа. And he received that death as a martyr for Jesus Christ. Как мы сегодня реагируем? How today? How do we react today? Нас не бьют камнями. Nobody's stoning us today. Но как мы же простые люди, как и все остальные, боимся смерти. But we are simple people like everybody else. We are in fear of death. Как важно сегодня иметь встречу с воскресшим Иисусом Христом. How important it is to have that encounter or meeting with the risen Jesus. Каждому из нас назначены дни. Every one of us has our days numbered. Кому больше, кому меньше. Somebody more, somebody less. Но готовы ли реагировать на обстоятельства жизни? But are we prepared to react to the circumstances of life? Видя перед собой воскресшего Иисуса Христа. Looking before ourselves and seeing the risen Jesus. Как реагировал Стефан? Just as Stephen reacted. Саул. Saul. Взял письма, разрешение от властей. He takes from the authorities those letters and permissions. Идти и убивать христиан. To go and to start persecuting, killing Christians. Но на дороге. But on his way, встречается с воскресшим Иисусом Христом. He meets the resurrected Jesus Christ. Он падает к ногам. He falls to his feet. И говорит, кто ты, Господи? He says, Who are you, Lord? Я Иисус, которого ты гонишь. He says, I am Jesus, the one who you persecute. Что повелишь мне делать? What do you will me to do? Встречались мы сегодня с вами в нашей жизни с воскресшим. Did we meet Jesus, resurrected Jesus today? Да, мы много оспариваем и говорим, да, Господь по благодати прощает грехи. Yes, we debate and we say God forgives sins according to grace. Да, и Он прощает. Yes, He forgives. Господь милует. God shows mercy. Да, Он милует. Yes, He is merciful. И не раз тебя принимает. And He receives you many times. Как принял Иоанна. Just as He received John. Как принял Петра. Just as He received Peter. Как принял Фому. Just as he received doubting Thomas. Как принял этих женщин. As he received these women. После того, как он воскрес. As after he was risen. Да, и он тебя примет. Yes, he will receive you also. Но помнишь ли ты сегодня тот день? But do you remember that day today? Когда ты повстречался не с распятым Иисусом. When you had that meeting not with the crucified Jesus. Когда ты повстречался, читая истории об Иисусе в этой книге. When you met Jesus by reading the stories about Jesus in Но this book. Но помнишь ли ты тот день в твоей жизни? Do you remember that specific day in your life? Когда ты повстречался с воскресшим Иисусом. Where you met that resurrected Jesus. Когда ты оглянулся и видел свою жизнь, там и там я поступил неправильно. When you turned around and you look at your life and you see how wrong you acted there and there. И можешь ли ты, смотря воскресшему Иисусу, сказать, что я люблю тебя? And can you look at Jesus into him, his eyes, and say, I love you? Когда мои грехи прощаются. And it's good for me when my sins are forgiven. Когда я
вчера и третьего дня согрешил, я иду молюсь и каюсь, и Господь прощает меня. When I sinned yesterday, the day before, I pray, ask I forgiveness from God, and He forgives me. Но совершенно другое состояние в человека. But it's a totally different state of a person. Совершенно другое состояние в людей. It is a totally different situation in people. Которые встречаются с воскресшим Иисусом. The ones that meet the resurrected Jesus. Вчера Иоанн лежал на груди у Иисуса. Yesterday, John was at the bosom of Jesus. Они были, они понимали, как бы и Христос любил Иоанна. Jesus loved John and they understood each Может other. Может быть, дальше больше всех учеников. Maybe he loved them more than all the disciples. Но он свидетельствует в Откровении о себе. But he testifies about himself Когда in the book of Revelation. Когда ему явился воскресший Иисус Христос на острове Патмос. When the resurrected Jesus appears to him at the island of Patmos. Он не пришел к нему и не лег на грудь. He didn't come to him and lie at his bosom. И не разговаривал так, как он разговаривал до воскресения. And he did not talk to him like he talked to him before his resurrection. Он упал и поклонился. He fell down and he bowed down before him. Как бы я хотел сегодня. How much I'd want today. Чтобы я в первую очередь. For me, first of all. Всегда видел пред собой Иисуса не только распятого. To see Jesus always in front of me, not just the one crucified. The one that forgives my sin. Я бы хотел Иисуса видеть перед собой во славе. I would want to see Jesus before myself in His glory. При виде с которым, при встрече с которым. Before people, when people see Him. Я не буду вести себя дерзко. I'm not going to act all boldly. Не на проповеди. Not even when I'm preaching. Не на тех скамейках. Not sitting at the pews. Не у микрофона. Not at the microphone. Не петь как на концерте. Not singing like it's a concert. Но петь под благовением во славу Божию. But singing under the grace for the glory of God. Я глубоко верю. And I believe this deeply. Что когда Господь явит себя как воскресший тебе и мне. But when Jesus appears to me and you as the one that is resurrected. Не надо будет много говорить. We won't need to say much. Не надо много будет уговаривать наших детей. Our kids won't need to be convinced so much. Тогда без слов будет понятно. Without words, it'll be understandable. Твоя и моя жизнь будет перевернута на 180 градусов. Your and my life will be flipped over 180 degrees. Как изменилась жизнь апостолов. Just like the life of the disciples after the resurrection changed. Как изменилась жизнь Павла. Just as life of Paul changed. Изменилось многих других. And many others, their lives changed. Когда вы слушаете на YouTube свидетельства мусульман. When you listen to testimonies of Muslims on YouTube, большая часть из них, majority of them, они свидетельствуют, they testify this, что они уверовали в Иисуса Христа, that they believed in Jesus Christ, только благодаря тому, only thankfully to one thing, что Господь во сне явился им как воскресший, that He appears to them in their dream as the resurrected Jesus. Их не убеждали слова проповедников. The words of preachers did not convince them. Другие христиане не могли достучаться до их сердец. Other Christians weren't able to knock and get through to their Но hearts. Но Господь любит их. But Jesus loves them. И является сам во сне. And He appears to them Himself in their dreams. И они свидетельствуют сегодня, как что они дети Божьи. And they testify today that they're the children они of God. Они свидетельствуют сегодня, что они любят Иисуса. They testify that they love Jesus. И ни на что не променяют Его. And they won't betray Him for nothing. Мы будем молиться. We're going to be praying. Я бы хотел, чтобы наша молитва сегодня. I would want our prayer today. Я не знаю вас. I don't know you. Вы не знаете меня. You don't know me. Но я хочу, чтобы мы сегодня предстали пред Господом. But I want for us to stand before И God today. И мы молились перед Богом. And pray before God with one prayer церковь, for our church, за друг друга, for one another sitting next to us, за наших детей, for our children, взрослых и маленьких, those adult children and little ones. Будем просить нашего воскресшего Иисуса Христа. I'm going to be asking for my resurrected Jesus. О том, чтобы Господь, for God, явился нам, would show appear Himself. Как некогда явился ученикам, когда из-за страха были двери заперты. Like at the one time when He appeared to His disciples and the doors were closed. Женщина. For to the women. Более чем 500 там написано в другом месте. In another place it says more than 500 of them. И на протяжении многих веков. In the duration of many centuries. Наш воскресший Иисус. Our risen Jesus. Является людям. He appears to people. Тех, которых избрал. Those that He chose. Спасает их. He saves them. И ведет их в небеса. And He leads them to heavens. Пусть в этом числе. And those numbered. Будет твоя и моя душа. Let my and your soul be in и them. Чтобы мы засвидетельствовали. And for us to testify. Что да. That yes, я встретился с воскресшим Иисусом Христом. Yes, I met and I had an encounter with this risen Jesus. Аминь. Amen. Станем на колени, будем Let's молиться. Bow our knees and pray. Господи Боже мой, я благодарю Тебя и славлю Тебя за милости Твои, Господь. Нехай прославляется имя Твое. Ты достойный славы, Ты достойный хвалы и благодарности, Господи.
Я прошу и молю Тебя, Боже, благослови Твоим святым благословением. Аллилуйя Тебе, хвала и благодарение. Я благодарю Тебя, я прошу и молю Тебя, Господь. Благословенно имя Твое, да будешь Ты прославлен. Да будешь Ты возвеличен, Господи, в этом собрании. Благодарим Тебя, Боже, за Слово Твое, за милость Твою, за ласку Твою, за то, что Ты любишь, Господи, благословляешь, Боже, Спаситель наш. Умоляю и прошу лицо Твое, Боже, благослови благодатью Твоей. Господи, Боже, Ты знаешь каждое сердце. Господи, благодарим Тебя и славим Тебя, Господи, что однажды Ты открылся нашим сердцам. Господи, что однажды мы Тебя повстречали, Господи, Боже, я прошу и молю Тебя. Боже, благослови, дай ценить этими встречами. Дай, Господи, благодарить Тебя, Господи Боже, идти за Тобою, не сомневаться, независимо от обстоятельств в нашей жизни, что мы встречаем в наших сердцах, Господи, на наших путях, Господи, или в нашей жизни, Боже. Дай нам, Господи Боже, всегда видеть Тебя первого, Господи. Дай, чтобы мы были исполнены Духом Святым всегда, Господи, чтобы небеса наши для наших молитв были открыты, Господи. Чтобы мы видели Тебя, Господи, распятого, Господи, и воскресшего Иисуса, Господи Боже, мы благодарим Тебя, Боже. Дай страх Твой божественный народу Твоему, Господи, чтобы мы в благоговении, как и в церкви, так и по домам нашим, по работам нашим, в жизни нашей, ходили перед лицом Твоим, Господи, и бодрствовали на всякое время и на всяком месте, Иисус, дорогой. Да явится милость Твоя, Господи. Ты ищешь поклонников, Господи, себе. Дай, чтобы мы были в этих числе, Господи, истинных поклонников Тебе, Боже, чтобы служили Тебе, славили Тебя и благодарили Тебя, Боже. Благодарим Тебя за это служение, за Слово Твое, за песнопение, за псалмы, Господи, за стихи, Боже, слава Тебе, хвала и благодарение. Господи, да радуется наше сердце, Господи, да находится оно в благоговении перед Тобою, Господи, когда мы пойдем с этого места, Боже, дай нам страх Твой божественный, Боже, чтобы мы всегда, Господи, могли поступать так, как Ты хочешь, Господи, в жизни своей. Тебе слава, Господь, Тебе благодарение. Благослови нас на этот день оставшийся, на вечернее служение, Господи, и пусть мир Твой, Господи, пусть Твоя святая благодать, Твоя любовь присутствует в народе Твоем, по домам нашим, в церквях наших, и где бы мы ни шли, Господь, будь Ты с нами. Тебе слава, хвала и благодарение, наш вечный Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Отче наш, суд небе, нехай святиться имя Твое, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь. Слава Богу, брати та сестри. Ми мали благословенне служіння. Час швиденько йде. Будь ласка, brother Bob, you can be making that announcements. Ігор, напевно, переводи. Ви знаєте, що в понеділок має бути затемнення сонця. І ми маємо такого нашого брата, він переживає за це. І він хоче зробити оголошення. Ігор, можеш взяти там мікрофон, напевно, чи як? Підійди і поможи. Він хоче зробити оголошення для нашої безпеки. Ну, хай Бог поможе. Please, but Bob, just only short message, okay? Please. Слава Богу. Yeah, tomorrow we see the works of God's hands. Завтра ми будемо бачити роботу Божих рук. All right, so we have some of these. We have 3 libraries. Brockport, Spencerport and Hilton donated glasses for us. Тут є 3 бібліотеки, які пожертвували вот этими очками для нас.
Так что для наших детей, для наших семей, у которых нету вот этих особенных очков, после собрания, там, где зеркало, если вы подойдете туда, мы вам дадим эти очки. Несколько просто таких, пару вещей про эти очки, чтобы вы знали. All right, so when you have these glasses, you have to look, make sure there's no tears. Когда вы будете смотреть через эти очки, уточните, что там они не были поломанные, no scratches and no holes. Чтобы не было никаких дырок или царапин сильных. You have to be careful because if they don't have a lot of words on the back, that means they're probably not good glasses and not safe. Если вы будете осторожны, потому что много слов там не написано, это не очень качественные очки. So you'd rather have an American one, not some Chinese thing like I saw in the gas station yesterday. Вам хорошо, что вы купили американские очки, не китайские, качественные. As you know, once we have this darkness where we are. Как вы знаете, когда эта темнота настанет, когда мы тут, где мы находимся. We'll have 3 minutes and 44 seconds of it. У нас будет 3 минуты и 44 секунды темноты. And so these glasses won't help you then. Вот эти очки вам тогда не помогут. Because you won't have any sunlight. Потому что солнце уже не будет на что смотреть. So you're allowed to take them off. Вам разрешено будет снять эти очки. And God has some surprises for us when you take them off. И Бог будет иметь для нас удивление некоторые, когда мы снимем эти очки. If you look carefully right near where the sun was. Если мы осторожно посмотрим там, где солнце было. You can see Venus and Jupiter. Мы увидим вот эти все Венус и Юпитер, эти звездные констелляции. And there's also it comes by about every 70 years. И тоже каждые 70 лет проходит. There's a comet called Pons Brooks. Вот этот комет. Pons Brooks. Pons Brooks comet будет пролетать. So also. When you're looking, you have to be careful. We have a lot of automatic sensors in America. Когда мы смотрим, будьте осторожны, потому что в Америке очень много автоматических сенсоров. So you should try to be at least 100 meters away from street lights. Вы должны быть минимум 100 метров от уличного света. Because when those sensors see it getting dark, потому что эти сенсоры, когда увидят, что темнота настала, they're going to turn the lights on. Они включат свет. And then you're going to have everything washed out and you're going to see no darkness. И потом это у вас все сплывется, и вы темноту не увидите. Now, if you're using a cell phone, если вы будете пользоваться вашим телефоном, to film it, I would suggest you use an old one that you don't care if it dies. И будете хотите записать это, я надеюсь, что вы пользуетесь старым, чтобы не переживали, если он повредится. But you could do it like this and just tape this over the camera. То вы можете сделать вот так, вот эти часть очков закрыть с линзы, со стороны линзы фотоаппарата и записать. They don't advise you to look at the phone while it's recording. Они вам не советуют, что вы смотрели на телефон, когда он делает эту запись. Если у вас будут какие-то вопросы, буду стоять сзади, там около зеркала, раздавать эти очки, и кто-то имеет вопросы, пожалуйста. Thank you. Дякуем. Thank you very much, brother Bob. Ну, хай Бог поможе і благословить. Якщо у вас є питання, то, як брат Баб казав, підійдете до нього. Наше служіння вечором на 5-ту годину. Хай Бог благословить. Браття готові проповідувати Слово Господнє. Будемо спішити на служіння. І хай Бог благословляє і навчає, і умудряє нас, щоб нам в дійсності, як говорить другий псалом, говорить такі слова. 11 і 12 вірш. Служіть Господеві зі страхом і радійте з тремтінням. Шануйте сина, щоб він не розгнівався і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блажені усі, хто надію на нього кладе. Хай Бог благословить нам шанувати сина і величати святе ім'я Ісуса Христа. Протягом тижня наші служіння будуть без змін, хай Бог благословить. В п'ятницю ми знову будемо мати піст і молитву за наші сім'ї, щоб Бог благословляв, щоб Бог устрояв,
щоб між чоловіками і жінками була любов, взаєморозуміння, вірність, щоб між батьками і дітьми було взаєморозуміння, щоб наші сім'ї жили в злагоді, в любові, в страсті Господньому, прославляли Боже ім'я. А також будемо молитися за ті сім'ї, які є серед нас, які хотіли би мати дітей, але поки що у них ще немає. І вони моляться, і вони просять, але поки що немає відповіді. Будемо молитися за такі сім'ї, щоб Бог благословляв тих чоловіків, тих жінок, дарував здоров'я, щоб в таких сім'ях також була ця радість, і вони могли мати здорових, повноцінних діточок. Будемо молитися в п'ятницю, в пості з молитвою за всі наші сім'ї. Також з п'ятниці по неділю буде в нас лідерський кемп, не в нас, але в нашому братстві нашого штата Нью-Йорк. Цей кемп буде для лідерів нашої молоді на Дельта Лейк. Тобто наша молодь, наші лідера поїдуть на цей кемп. Будемо молитися, щоб Бог благословляв і устрояв, щоб там була здорова наука, щоб наша молодь укріплялася в правдивих істинах Слова Господнього. Далі, субота на 6 годин, так як ми говорили, в нас буде розширена братська бесіда відносно наших планів, побудови гостинного залу і наших класів. Тому то, будь ласка, всі браття, це буде загальна бесіда, наші бажання, стремління, хотіння, ми будемо висказувати, дещо будемо показувати. Будь ласка, всі браття, а особливо молоді браття, молоді, чи ви одружені, чи не одружені, якщо ви працюєте в якомусь вже бізнесі, anyway, приходьте, будемо говорити, будемо розсуждати, тому що, не мені і не нашому поколінню, і не старшому поколінні потрібні там класи і потрібні там гостинний зал. Для молодшого покоління це все потрібно. Тому то, будь ласка, молодші браття, молоді браття, приходьте, будемо обсуждати, будемо розсуждати, будемо планувати і будемо просити Божого благословення, щоб Бог допоміг. Тому то молитва в суботу буде на своєму місці, вона буде в другому класі. Я не знаю, по якому там номеру, там п'ятому чи в сьомому, чи шостому класі. Співанка в суботу буде в третьому, четвертому класі. А братська бесіда буде тут, в залі. Тому то, будь ласка, браття, приходьте. В суботу, як ми вже оголошували про те, до нас приїжджають група підростків з Колумбуса, штат Огайо, з церкви Аркадія, Олеша. Приїжджає 85 підростків і 15 дорослих. І я говорив про те, що, брати і сестри, нам треба буде відкрити наші доми, щоб прийняти всіх цих підростків, 100 людей на одну ніч. І в нас є така сестра Зоряна і сестра Ела. Будь ласка, сестри, де ви є? Підніміться. Підійдіть, оберніться до всіх людей. Оберніться, yes. Будь ласка, брати і сестри, підійдіть до тих двох сестер. Запишіться до них. Скільки дітей чи старших ви можете прийняти? Дайте ваш номер телефона. І вже в суботу будьте готові, щоб прийняти ваш дім, чи підростків, чи старших, кого ви зможете прийняти. Тобто хай Бог благословить, підійдіть до сестер, запишіться, того, що нам треба прийняти їх. Сестра Алла разом з іншими сестрами, вони приготують їжу і в суботу, і в неділю після служіння. Вони пообідають і будуть вертатися додому. Тому-то, будь ласка, давайте проявимо на ділі, що ми є одна родина, що ми є брати і сестри у Христі, і будемо проявляти ось те нашу гостинність до наших братів і сестер. Хай Бог благословить. В неділю наші гості з Колумбуса будуть вести ранкове служіння. Вечором буде в нас найменший дитячий хор участвувати в служінні. Ось такий розпорядок наших служінь на цей тиждень. Тому-то, будь ласка,
Будь ласка, брати і сестри, я ще раз прошу, підійдіть до наших сестер, до Зоряни і Ели, і запишіться, запишіться. Тому що і наслідуючу тиждень у нас знову будуть гості, і знову треба буде відкривати наші двері, приймати гостей на ніч. Тому хай Бог благословить нас. Далі, оголошення далі, трошки йду далі. April 21. Це наслідуюча неділя, вечірнє служіння, через неділю. Наслідуюче на вечірнє служіння буде вести участок Віталія Бешти і Романа Фіндікевича. Будь ласка, всі брати і сестри з їхнього участка, сконтактуйтеся з братами, щоб ви могли поучаствувати в цьому служінні. April 28 буде вести наш участок, де я і брат Петро Кравчення, це Хілтон і Гемлін. Будь ласка, брати і сестри, брат Петро буде більш відповідати за це служіння. На April 28 вечором будемо мати це служіння. Хай Бог благословить. А також May 11. Я йду трошки далі. Сестри попросили мене оголосити. May 11. Це буде субота. Буде жіночий сніданок. Буде жіночий сніданок, служіння буде, є запрошені сестри, які будуть участвувати в цьому служінні. І тема цього служіння – ми – храм Бога живого. Тому-то сестри, молодші, старші, одружені, неодружені, будь ласка, приходьте на May 11. Це буде такий сестринський сніданок, і там будуть сестри говорити деяке слово. Ось такі оголошення я мав зробити наперед. А зараз є серед нас одна сестра, Маріна Вознюк. Будь ласка, де ти є, сестра Маріна? Сестра Маріна приїхала з України 2 роки тому назад. Вона є племінниця Зої Максимчук. І тут зустріла молодого хлопця. І в них були заручені, і цей хлопець є з Кентаків. Заручені були в нашій церкві. Було December 16, 23-го року були заручені. І в April 20 в них буде весілля. І вона буде переїжджати туди, в Кентаки. І, напевно, Маріна, візьми мікрофон і сама скажи своє бажання. Пустити з миром до іншої церкви. Мені дуже тут подобалося бути. Хай Бог всіх благословить. Дякую за все. Добре, хай Бог благословить тебе, Маріна. Як, брати і сестри, благословляємо її? Благословляємо. І на весілля, і на сімейне життя, і щоб ти там жила і трималася істини Господньої. Хай Бог благословить тебе, а ми в кінці помолимося за тебе. Також ще я хочу прочитати один текст-меседж. Дорога церква, просимо, щоб помолитися. Просимо, щоб помолилась і благословила нашого сина Едіка Назарко. 3 квітня йому виповнилося 21 рік. Батьки та рідні поздоровляють з днем народженням. І там говорять хороші слова і вибачаються, що вони не могли під час служіння дати це повідомлення, але дивлячись наше служіння, хочу, щоб ми подякували Богові за Едіка і благословили його ім'ям Господнім. Тому-то в одній молитві ми помолимося за Маріну, помолимося за Едіка і закінчимо наше служіння молитвою благодаті. Давайте піднімемося на наші ноги. Господи Ісусе, ми дякуємо Тобі за це служіння. Ми дякуємо Тобі за слово, яке Ти послав для нас. Дякуємо Тобі за благодать Твою, за Дух Твій. Слава і слава Тобі, що Ти живий, воскресший. Боже наш, наповняєш нас, ведеш нас по дорозі життя. Хвала Тобі і слава Тобі. Господи Ісусе, дякуємо Тобі за всіх учасників, дякуємо Тобі за сестер, які участвували, співаючи пред лицем Твоїм від щирого серця, прославляючи.
прославляючи Тебе, воскресшого. Дякуємо Тобі за сестер і братів, і Ісус, Господь, співаючу групу, які прославляли Твоє святе ім'я, що Ти живий і заплатив велику ціну за нас. Ми дякуємо, дякуємо Тобі, Господи Ісусе, і за тих сестер, які розказували цей вірш, Боже мій, про подвиг Твій, Голгофу, страждання і про те, що Ти переміг. Ми дякуємо Тобі за хористів і за всіх проповідників. Славимо Твоє святе ім'я і віримо, що кожен із них від щирого серця, мій Боже, величав Твоє святе ім'я і говорив про милість і ласку Твою і благословіння Твоє в своєму життю. Благословляємо кожного члена церкви, благословляємо кожного учасника в цьому служінні. Ісус, Господь, і я прошу Тебе, заохочуй Ти кожного учасника, мій Боже, даби служіння пред лицем Твоїм було устроєне, було благословене і возвеличилося Твоє святе ім'я. Господи Ісусе, іменем Твоїм благословляємо Вадима Назарка. Ісус, Господь, нехай він буде благословений в життю своєму. Ісус, Господь, благословляйте його життя, даби він тримався істин Слова Твого і був правдивим християнином. Благословляємо іменем Твоїм, Боже наш, Маріну Вознюк. Ісус, Господь, благословити її переїзд, благословити підготовку до весілля, благослови день весілля, мій Боже, і все життя сімейне. Благослови, устрой і прослався у всьому. А зараз розпусти нас з миром, благослови нас на цей обідній час і вечірнє служіння. Устрой, благослови, прослався і возвелиться у всьому. Єдиний Бог Отець, Син, Дух Святий, по віки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця і єднання Святого Духа нехай буде вічно з нами. Амінь. Будьте благословені з миром Божим до вечірнього служіння.